Щоденно у нас виникає тисяча питань. Що таке дежавю? Чому нам сняться чорно-білі сни? Або чому коти люблять коробки? На всі ці та багато інших питань я, Євсікова Катя, відповім вам у рубриці «Хочу все знати». А зараз ми дізнаємося. Чому чорніє срібло? З цього приводу є кілька версій, але всьому цьому є наукове пояснення. Більшість срібних виробів містять добавку з міді, яка під впливом вологи і свіжого повітря окислюється. Тому на благородному металі може утворитися налід, який регулярно ущільнюється. Правда, швидкість утворювання цього нальоту буває різною і залежить вона від частоти контактів з водою, зміни клімату, вологості повітря. Якщо у вас підвищене потовиділення, темнішують всі прикраси. А можливо, це просто пов'язано з тривалим підвищеним фізичним навантаженням. Якщо ж чорніють прикраси на якоїсь певній ділянці тіла, слід замислитися про локальні негаразди в ендокринній системі. На зовнішній вигляд прикрас впливають також внутрішні процеси організму. Найбільша кількість сальних залоз знаходиться на грудях. Якщо чорніють тільки ланцюжки, це може бути пов'язано з гормональними бурями, які спостерігаються, наприклад, у вагітних. Посилення роботи сальних залоз виникає і при деяких захворюваннях. Також кислотність шкіри може змінюватися від сильних емоційних навантажень, стресів та переживань. Існує думка, що потемніння срібних прикрас вказує на недоліки в роботі печінки і нирок. Але наукових фактів, що підтверджують це, поки немає. Таким же сумнівним фактом вважають те, що срібло чорніє від накопичення негативної енергії. Але цей факт ніхто перевірити не може. У вас є питання? Не біда! Надсилайте їх до нашої групи ВКонтакті, і я з радістю відповім на них. Ну а я з вами прощаюся, побачимося вже завтра. Не пропустіть!